Я задаю собі запитання, я думаю, що вся країна задає запитання. А що таке повинно трапитися в країні, щоб нарешті всі зрозуміли, що, напевне, реформа не туди, кудись йде. Реформа цієї поліції. І, напевне, не ті люди її виконують, цю реформу. І в цій студії ми, напевне, вже рік то про Врадівку, то про Криве озеро, то про підпал Інтера, то про вбивство в Дніпрі, то про побиття людей поліцейських. Зараз у нас вбивство 5 правоохоронців, які вбили один одного. І мене запитання знову, що таке повинно трапитися в країні, не дай Бог, скільки людей цивільних повинні загинути, не дай Бог дітей, щоб ми зрозуміли, що, напевно, треба зараз подивитися владі про те, що треба зупинити це. У мене є документ дуже цікавий. Це рішення Комітету Верховної Ради України від 21 вересня 2016 року, за декілька місяців до цієї трагедії, з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, який очолює дуже поважний генерал Служби безпеки, який оперативну роботу знає зсередини, це Кожем'якіна, який комітет дає рекомендацію Національній поліції України здійснити невідкладні заходи щодо подолання дезорганізації в роботі поліції, переглянути систему управління, взаємодії та координації меж підрозділами Національної поліції. То, що зараз ми говоримо, що немає нічого, цього не відбулося, тому що неможливо прибрати професіоналів, які працювали, набрати інших, які 3 місяці працюють, і комітет каже, якщо ви цього швидко не зробите, то у вас буде трагедія. Ну, Сергій, і трагедія вся відбулася. Прикро, що справді ніхто з керівництва навіть не прийшов на похорон і не подивився очі сім'ям, родичам загиблих. Але якщо ми хочемо реально зробити реформи в поліції, якщо ми хочемо реально розслідувати ті факти щодо розстрілу поліцейських, якщо ми хочемо розслідувати факти інших по Шеремету, по Миколаєву, однозначно в нормальній європейській країні, в будь-якій іншій країні керівництво Міністерства внутрішніх справ мало би піти відставку. Ну, вже тоді буде справедливе розслідування. Раздут силовой блок. Уже неоднократно говорят о том, что если они неэффективны, почему они, так как пиявки, сосут, в принципе, кровь со всего механизма? Мы будем обсуждать еще бюджет, да? Удалось все-таки так Народному фронту в качестве торгов выторговать большое количество преференций для силового блока. Тогда вопрос, куда уходят эти деньги, если они неэффективны? Если все развалено, все расшатано, нет синхронизации, механизм не работает, как швейцарские часы, куда уходят колоссальные деньги? Могу подсказать, возможно, ответ в электронных декларациях к нам. Нашим зрителям. Ну так и электронные декларации, ну, понимаете, тоже до конца не панацея. Хорошо, по электронным декларациям вопросов не меньше. Но да, мы увидели, знаете, оголился этот нерв, но он же не решен. Поэтому тут большой вопрос. Либо, если вы уже все-таки хотите финансирование, тогда делайте качественную услугу. Да? А вот эта вот косорукая совершенно реформа, которая произошла, она стоит нам не только порядка, не только уверенности, не только монополий именно на силу у государства. Она просто дискредитирует весь государственный аппарат. Михаил. Ця історія, ця трагедія свідчить якраз про те, що трошечки реформи зрушили з місця ту кондовість, яка була в правоохоронних органах. І на сьогодні всі замовчують одну серйозну проблему, бо про неї боляче говорити, що правоохоронні органи справді співпрацюють із злочинним світом, не всі. Звісно, набрані нові люди, їх 8% і плюс там 12 тисяч патрульної поліції. І я ні в якому разі не хочу знати всіх. Але фахівці добре знають, що є і тісна співпраця, і є справді правопорушення, я не хочу зараз це грубо називати, з боку правоохоронців. І ця історія, ну ми ж всі зрозуміли, що один з підрозділів там порушував закон. І якщо вони не напряму там хотіли викрасти майно, то вони все одно поза законом намагалися проникнути в житло для того, щоб вилучити, приміром, якусь інформацію, чи зробити ще якусь справу поза законом. Ймовірніше за все, знову, до суду я не хочу обвинувачувати. І я думаю, що керівництво мовчить саме з цієї причини. Мовчить керівництво КОРДу, мовчить, будь ласка, Держохорона. Чому вони мовчать? Їхні то співробітники виконали свій обов'язок, вони теж замовчують всю цю ситуацію. Тому що там було порушення закону, тому і замовчують.
безумовно, що політична корупція у парламенті існує. І ця політична корупція, до речі, я про це зараз буду говорити, сьогодні міжнародний день боротьби з корупцією. Дуже символічно. Я вас з ним поздравляю, но, к сожалению, благодаря... Возникает только вопрос, благодаря кому в Украине этот праздник со слезами на глазах? Украина на первом месте за уровнем коррупции в Европе и в Центральной Азии. До речи. Мы уже всех перегорнули, сегодня переплюнули в этом плане. Так вот, действительно, в державном бюджете, я стверджую, есть конкретные статьи, которые передбачают политическую коррупцию за будущее голосование по бюджету. Я вам скажу деякі из них. Я нагадаю, что в минулому бюджете розрахувалися з фракцією відродження за голосування за бюджет через те, що ввели два реєстри відшкодування ПДВ. Те саме по відшкодуванню ПДВ ми бачимо і в цьому бюджеті. Раз. Друге. Друге. Ні, говорить Тетяна Осипова. Ми побачимо, що буде, коли ми будемо голосувати друге читання. Я скажу, що хоче відродження. Тепер друге. Між першим і другим читанням по бюджету уряд додає на так звану закупку пожежних автомобілів додатково 200 мільйонів гривень. Андрій, знову радикал. Складає 600 мільйонів гривень. Андрій, знову придеться голосувати. Це друге, про що ми повинні пам'ятати. І врешті-решт, згадайте, як ми не дали в четвер проголосувати варіант комітетський по законопроекту, який передбачав появу так званих duty-free і знову оцих магазинів безмитної торгівлі, коли ми змусили в першому читанні проголосувати урядовий і правильний, до речі, законопроект, який передбачав забрати реєстри від ДФС, бази всі, передати їх в Мінфін і врешті-решт перестати платити з державного бюджету ті платежі, які ми платили, приватним компаніям, які були держателями цих реєстрів.